в трьох основних портах, як кажуть, Великої Одеси, це Южний, Чорноморський, Одеса. Саме в портах, портових елеваторах це близько 4 мільйонів, але насправді в елеваторах навколо, в аграріїв, їх більше 20 мільйонів тонн зерна, які готові до вивозу. Тому, звичайно, це певний виклик, це те, що тисне на економіку, його зберігання, по-перше. По-друге, ще раз кажу, це необхідність звільняти елеватори для нового урожаю. Тому це дійсно на сьогоднішній день ключова проблема. Півтора місяця і новий урожай. Це означає, що буде пропадати фактично новий урожай.